Вірус на експорт в Ізраїлі. Епідемія кору. Є підозра, що хвороба прийшла з України. Поширюється недуга швидко, і влада, аби локалізувати її, вживає термінових заходів. Зафіксовано вже і смертельний випадок. Подробиці розповість Антон Годліб. Досі так і не зрозуміло, хто привіз в Ізраїль кір. За одними даними, єврейські прочани з української Умані. За іншими – нелегали, які у пошуках роботи прибувають з України. Але ситуація більш ніж серйозна. У МОЗ визнали, в країні епідемія і треба терміново щось робити. В Ізраїлі до 1977 року вакцинація від кору для усіх громадян була обов'язковою. Після цього захворювань не було, і Міністерство охорони здоров'я вирішило перейти до спрощеної схеми вакцинації. Зараз всі ці люди, а їх десятки тисяч, знаходяться у зоні ризику. Щодо подорожуючих за кордон, особливо до України чи країн Східної Європи, їм рекомендовано зробити повторну вакцинацію. Сам по собі кір не такий уже й небезпечний, хоча перебіг хвороби тяжкий, особливо в людей, які мають хронічні захворювання. Небезпечні ускладнення – менінгіт, енцефаліт, перикардит, запалення серцевої сумки. У світі щороку від кору гине більш ніж 100 тисяч осіб. В Ізраїлі вже зафіксовано смертельний випадок. Півторарічна дівчинка померла у лікарні Єрусалима. Вона не була привітою, оскільки вона принадлежала к ультраортодоксальній групі євреїв. Її батьки і вся ця група, вони відмовляються від прививок по релігійним соображенням. Вони вважають, приблизно, як по-русски говорять, Бог дав, Бог взяв, і не вважають можливим вмішуватися в промисли Божі. МОЗ запроваджує обмеження для невакцинованих. Тепер у дитячих садках і школах можуть перевірити наявність щеплень. І якщо їх немає, відмовити у відвідуванні. Інакше зупинити епідемію не вдасться. Порівняно з минулим роком кількість хворих збільшилась на 1000%. Запрещення на посещення такими людьми відділень в дитячих лікарнях, наприклад, де діти лежать з онкологічними захворюваннями на хіміотерапії або недоношені. Там запрещено посещення людей, які не можуть доказати, що вони привиті від кори. Людина, не щеплена від кору, під час контакту з хворим або переносником заразиться із 100% ймовірністю. Тому зараз страхові компанії терміново перевіряють усіх своїх клієнтів на наявність щеплень. Адже в рідкісних випадках хвороба може викликати серйозне ускладнення, про яке раніше не знали – ураження головного мозку, що призводить до недоумства. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».